чертей у нас целое пекло. Ця форма натягнута і там пупочок, видно ці вагітні майори. Закуплялася зброя якраз для війни з цивільним насельництвом. Він падає мертвий на ось цій чистій побудованій вулиці. Ми знаходимося сьогодні під фактичною подвійною окупацією. У вас є сила, вас бояться. Безвіз знову разом з вами і Валерій Руселік. І Таня Іванська. Привіт, Таня, і вітаємо господарство. Вітаємо вас. Починаємо вже з традиційного, починаємо з подяк вам за те, що коментуєте, за те, що берете активну участь у підготовці нашої програми. Ну і не забувайте тиснути на дзвіночок, ставити нам лайки і робити репости. Є якісь у тебе коментарі, які тебе вразили цього разу? Да навалом коментарів. Послухай, ну ось, наприклад... Але ми обіцяли коротше. Добре, коротше, я тоді прочитаю коротше. Зіна Матросова нам пише: «Хочете руїни на місці ферм, заводів? Тогда вперед у Європу». Зіна, ось я живу, амаль полову життя, так, на великий жаль, здарилося. Я живу переважно поза межами Білорусі і якраз у Європі. І я поїздив по Європі і, ведаєте, ніяк я тут не бачу на місці ферм, заводів, ось гэтых руїнів. У Білорусі бачу, на великий жаль. І радимо вам, Зіна, подивитися, що відбувається в Білорусі. У нас був випуск про білоруську економіку, про те, як там все навіть не розвивається, а навпаки іде в зворот. Тобто така певна стагнація економіки відбувається, луканоміка. Подивіться, будь ласка, для того, щоб знайти нашу програму, ви маєте зайти в YouTube, знайти канал Белсат Ньюс, там є плейлисти, натискайте на плейлисти і ми вас там вітаємо. Можете це все передивитися. Влад пише: давайте таки знесемо всю радянську гидоту. Владе, над цим працюємо невпинно, денно і ночно, для того ми тут. Оксана Олоо нам пише: почему президент Беларуси не говорит, и тут очепятки, але з контексту зрозуміло, не говорить по-белорусски. Тому що, по-перше, він не президент Білорусі. Я, власне, хотіла запитати, а чому в Білорусі просто немає президента? Слухайте, це по-перше, по-друге, гаворка ж про Лукашенко, напевно, ведеться, тому що він здрайца і московський халуй. Це ось коли коротенько. Так само, до речі, Неля Сухалет нам пише: люблю білорусів, гарна мова, було б добре, якби українці і білоруси товаришували. І їй одразу відказує глядач з нікнеймом Водафон. Чого хорошого в этом языке? Водафон. Давайте я вам откажу питанням на питання. А чому у вас нікнейм не на хорошому язикі? Так, і власне, справді про умови дуже багато ми отримуємо підтримки. Нам це дуже важливо, тому що ми хочемо, щоб наші мови розвиватися, тому що, пам'ятаємо, нація спершу відбирає мову. Підтримку отримали, подяку ви від нас також отримали. Давайте перейдемо до нашої сьогоднішньої теми, а вона також важлива, тому що коли ми бачили революції в Україні, коли ми бачимо мирні мітинги в Україні, коли ми бачимо, не знаю, навіть просто мітинги або марші в Україні за права, за рівності, навіть за захист тварин, я бачу поліцейських у формі, я бачу людей, які охороняють. Коли я дивлюся, що відбувається в Білорусі, вірніше, коли до нас доходить якась інформація про те, що відбувається в Білорусі, на загальних кадрах я бачу, що чинить міліція з людьми, які вийшли висловити свою думку. Вас же ж досі міліція, правда ж? Не поліція. Так, у нас міліція. І давайте про це поговоримо, хоча у нас міліцію, частяком навіть міліція не називається ментами і цілком заслужено. Господарство, давайте сьогодні поговоримо про білоруську міліцію, або не білоруську, а міліцію, яка у Білорусі, а так само про українську
без оговорок поліцію. Так, і ось якщо говорити вже про ось цей певний шлях, ми його пройшли. В нас також була міліція, пам'ятаєш? В нас також були ось ці вагітні дяденьки в цій формі. Знаєш, це коли оця форма натягнута і там пупочок видно, оці вагітні майори, вагітні Як у тебе очі одразу лейтенанти. заблищили. Да, зараз у нас красиві копи, але теж не усе так гладко. Але тим не менше ми цей шлях ідемо крок за кроком. Давайте подивимося про те, як відбувалася реформа поліції в Україні і в чому там були основні проблеми. Настал день, когда вы выйдете на улицу и скажите всем этим людям: здравствуйте. У травні 2015 року Верховна Рада України проголосувала за масштабне реформування правоохоронної системи. У першому читанні депутати ухвалили законопроєкти про національну поліцію, муніципальну варту, прокуратуру, органи внутрішніх справ та безпеку дорожнього руху. А вже 4 липня 2015 року у Києві чи не кожен перехожий хотів привітатися з новою поліцією та зробити на згадку селфі з копом. Перед тим, як отримати форму, нові поліцейські пройшли прозорий відбір, тестування та півроку готувалися з найкращими викладачами і тренерами з Грузії, США та Канади. Із запуском патрульної поліції з доріг справді зникло ДАІ і побори. Зріс також і рівень довіри суспільства до нових поліцейських. Лише за перший рік патрульна поліція з'являється у 32 містах та 3 областях. Але коли хвиля ейфорії спала, почали з'являтися і проблеми, які щоразу наростали. Побиті машини, ДТП із жертвами, стрільба на дорозі. Двоих уволили по подозрению или по факту неблаговидных действий с деньгами. Втім, якщо в патрульній поліції такі випадки були швидше виключеннями з правил та банальним людським фактором, то у відділках МВС це було буденністю. Тут реформа загальмувала ще на етапі переатестації. Під час створення Нацполіції атестаційними комісіями з МВС було звільнено майже 5 тисяч працівників. Згодом через суди поновилося більше 3 тисяч. Таким чином, на вищих посадах залишаються люди, які не хочуть ламати стару систему. І це неможливо приховати за фасадом. Что? Я прошу вас. У провалі реформи правоохоронної системи звинувачують найстійкішого міністра усіх урядів Арсена Авакова. Саме за його каденції стаються злочини за участі поліцейських у Врадіївці, Кривому Озері, Княжичах та Кагарлику. Міністр уникає відповідей на питання, а кримінальна поліція та слідчі не шукають винних, адже на місцях залишаються працювати ті ж люди. Так само гальмуються розслідування справ Майдану. Згодом до цього списку додається нерозкриття резонансних вбивств та напади на активістів. Я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Вбивство Катерини Гандзюк виводить людей на вулиці. Вони вимагають відставки Авакова. Президент Зеленський, який обіцяв звільнити його за помилки, здається, нічого не помічає. Та після 7 років роботи Аваков таки написав заяву з проханням про відставку, хоча досі офіційної причини не названо. Так само, як і досі немає вибачень перед тими, кого звинуватили у вбивстві Павла Шеремета. І не названо імен замовників нападів на активістів. І хоч міністра поміняли, ставлення деяких чиновників до самих поліцейських не змінилося. Окремі з них, наприклад, Трухін, впевнені, що досі можуть порішать, адже мають свого міністра. Не получится. Поговорю. Здавалося б, що із початком повномасштабного вторгнення реформа в МВС призупинилася. Втім, свій найголовніший екзамен українська поліція складає зараз. Ті, хто лишився, розуміють, що воюють за майбутнє країни. Поліцейські забезпечують діяльність блокпостів, евакуюють населення, шукають та затримують диверсантів і арештовують мародерів. Під час повномасштабного російського вторгнення лише з початку березня загинуло більше 20 поліціянтів. Біля 90 отримали тяжкі поранення, а 7 зникли безвісти. Та найголовніше, вони не зрадили присязі і служать народу України. І шагу назад, як кажуть. Тільки вперед і знищувати всю цю русню на нашій землі. Знищувати всю цю русню на нашій землі. Зараз цим активно займаються поліцейські і охороняють в містах, там мирних містах, так, ну можна назвати це мирних. Не знаю, це напевно умовно мирні міста, тому що все рівно є прильоти, і по Києву були прильоти ось недавно. Вони охороняють від ворогів в
умовно мирних містах, і вони зараз воюють на фронті. Ты ведаеш, Таня, у нас з тобой мы неаднойчы абмяркоўвалі, як вось мы наши праграмы робім, і вельмі часта там адказ на все пытанні па Беларусі, гэта вось ён ляжыць у асобе Лукашэнкі. А у вас, напрыклад, калі гаварыць пра рэформы, то мне такое ўражанне складваецца, што якраз вось гэтая вайна, хоць яна жахлівая, несе столькі гора, але яна якраз з'яўляецца такім каталізатарам па прыспешванні працэсаў, які ў вас зацягваліся. Напрыклад, там, дэкамунізацыя, не ведаю дакладна, як з люстрацыяй, магчыма, там таксама ёсць нейкае прыспешванне, а таксама і з вось гэтым фармаваннем паліцыі, што паліцыя на сённяшні дзень гэта вось не тыя пузатыя, не тыя хабарнікі, не тыя, которые б'юцца актывістаў, а гэта найперш абаронцы грамадзянаў. Ці сапраўды так, ці не памыляюся ў сваім уражанні? Ну, дивися, зараз ми не можемо сказати так, тому що зараз усі зосереджені на війні, на тому, щоб вибити ворога з нашої землі, щоб звільнити наших людей, щоб звільнити наших дітей і території. Але ну десь так, тому що на Майдан ми якраз виходили з вимогами, що все, нам потрібно ламати систему. Ми вийшли з вимогою зламати стару, зашкорублу радянську систему. І так десь це вийшло. Але якщо говорити про поліцейську реформу, то якщо у вас все зав'язано на одній людині, на Лукашенкові, не знаю, чи його можна взагалі називати людиною, ось цю особу, чи він заслуговує на звання людини. Ось, але ну от є які, Лукашенко. У нас поліцейську реформу пов'язують так чи інакше з паном Аваковим. Вірніше, провали у поліцейській реформі пов'язують також з однією людиною, з паном Аваковим. Можливо, тому що він аж так довго був при владі. 2 уряди, 2 президенти. Але якщо придивитися, то справді об'єктивно є до нього претензії, і вони вагомі, ці претензії. І справді він гальмував певні реформи. У мяне тады одно лагічнае пытанне, а чаму ён тады так доўга знаходзіўся на сваёй пасадзе, калі там паўсюль гучала, што Авакаў там і чорт, і там і дрэнны, там і так далей, і ён чаму ён тады сядзеў ва ўладзе? Як гэта у вас? Як гэта? У вас нібыта дэмакратыя, нібыта народ можа там паставіць там і акцёра, і там і алігарха, і там яшчэ каго заўгодна можа паставіць да ўлады, а зняць міністра ўнутраных справаў? Ні, у нас набагато цікавіше. У нас олігархи якраз не при владі, тобто не на владних, не у владних місцях, але вони при владі. Так, Авакова пов'язували з олігархами. Аваков був дуже впливовою людиною. Дивися, тут питання в тому, що якщо говорити де юре, його десь не могли просто так взяти і зняти, тому що навіть при Зеленському казали, це ж треба, щоб уряд ішов у відставку. Але виявилося, що можна. Може людини просто взяти і написати заяву, і піти. І досі немає пояснень, чому все ж таки він написав заяву за власним бажанням. У нас це пов'язувало з тим, що на Авакові дуже багато що було зав'язано, в тому числі і певних незаконних дій, але це десь тема іншої програми, про корупцію, про зв'язки в політиці. Я думаю, ще до цього ми дійдемо. Треба буде вернутися, бо питання у мені все одно зостається. Між тим, господарство, давайте тоді... Слухай, у нас теж залишаються питання щодо Авакова. По-перше, чому він так довго був при владі? По-друге, чому досі немає вибачень перед людьми, яких звинувачували у вбивстві? Чому досі люди, які справді вбивали, не отримали вироки замовників вбивств? І чому з усієї поліцейської реформи ми можемо сказати от справді хороше про патрульну поліцію, а люди у відділках МВС, слідчі органи, прокуратуру, вона не змінилася і, я більше скажу, десь навіть гальмували ці зміни. Ось на ці відповіді у нас поки що теж відповідей немає. Чому мені це так цікаво? Тому що ти скажеш Аваков, а у нас, боже, там їх стільки, і всі вони, звісно, під Лукашенком, але там чертей у нас ціле пекло. Господарство, давайте тоді вже заговорили про чертей. Про чертей і пекло. Саме час узгадати і міліцію у білоруському варіанті. В вашій увазі мой невеличкий паверховний матеріал.
Сучасная Беларусь – гэта без ваганняў паліцейская, а дакладней ментоўская дзяржава. То бок тыя, хто на паперы пакліканы бараніць цывільных грамадзянаў і законнасць у краіне, з'яўляюцца галоўным рэпрэсіўным інструментам дыктатуры па ўсталяванню ў грамадстве татальнага кантролю і пакоры. Пры гэтым дакладную колькасць міліцыянтаў у Беларусі назваць сёння наўрад ці магчыма. Гэтак паводле дадзеных Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, наша краіна абсалютны лідар у свеце па колькасці працаўнікоў міліцыі на душу насельніцтва, маючы 1442 міліцыянты на кожныя 100 тысяч жыхароў. То бок агулам паводле ААН у Беларусі больш за 100 тысяч міліцыянтаў. І гэта пры тым, што ў свеце сярэдні паказнік складае 300 праваахоўнікаў на 100 тысяч жыхароў. Паводле ўладаў міліцыянтаў у Беларусі набагата менш, каля 40 тысяч. Зрэшты, у гэтую колькасць не ўлічаныя, да прыкладу, унутраныя войскі МУС, а таксама гэтак званыя сексоты, негалосныя супрацоўнікі ўнутраных органаў. За тое, што можна сказаць напэўна, дык гэта тое, што міліцыя ў Беларусі з'яўляецца адным з галоўных карных органаў, узброенай злачыннай арганізацыяй, якая ваюе з мірнымі грамадзянамі. Усе гады свайго кіравання Лукашенка старанна зачышчаў шэрагі гэтак званых праваахоўнікаў, выціскаючы з іх усіх сумленных і справядлівых міліцыянтаў. Вы что, идиоты? Хлопцы, вы идиоты или что? Будьте героями новой Беларуси! Ударите НАТО! Я 6 лет до него шел, я армию прошел. Бей! Ну серьезно, я это бить не буду, бей меня! Гэтак яшчэ ў 1999 годзе сярод іншых быў выкрадзены і, імаверна, забіты былы міністр унутраных справаў генерал Юрый Захаранка, адзін з вядомых палітычных апанентаў Лукашэнкі. Президент говорит, ты должен выполнить мой любой указ. Я ему говорю, Александр Григорьевич, людей расстреливать я не буду. Конституцию нарушать я не буду. Если ты не выполнишь мой любой указ, тебе наденут наручники. Это запугивание или не запугивание? Это стиль руководства президента. Более слабые ломаются, более сильных добивают. И делается послушная машина государственная, бездумная, щелкающая каблуками. Это страшно. Это страшнее фашизма. Яшчэ адзін генерал-майор міліцыі Мечыслаў Грыб, які таксама стаяў на пазіцыях незалежнасці і беларускасці, а таксама быў другім кіраўніком незалежнай Беларусі і падпісантам першай беларускай канстытуцыі пасля развалу СССР, быў цкаваны Лукашэнкам і сышоў у адстаўку. Паказальны факт, ажно 5 з 10 міністраў унутраных справаў, якія кіравалі ведамствам з 1999 па 2020 гады на радзінцы Расіі альбо Украіны. Яшчэ адзін факт. Вялікая частка беркутаўцаў, якія пасля перамогі Майдану ўцяклі з Украіны, аселі якраз у міліцыі Беларусі і адзначыліся пазней крывавымі разгонамі пратэстаў. Паводле расследавання арганізацый сілавікоў, якія ў 2020 годзе сталі на бок народу, Байпол, пасля крывавага здушэння пратэстаў Лукашенка замест удзячнасці сваім апрычнікам загадаў правесці чысткі і ў іх шэрагах, ды пазбавіцца ўсіх, хто паставіў свой подпіс не за яго, а гэткіх, паводле Байпол, было вельмі шмат. Пры гэтым чысткі адбываліся, незважаючы нават на кадравы голад, які ўжо колькі гадоў назіраецца ва ўнутраных органах. Прафесія міліцыянта сярод беларусаў непрэстыжная. Шараговыя грамадзяне абыходзяць міліцыянтаў стараною, а таму і набіраюць у шэрагі МУС зусім не выдатнікаў юрыдычных факультэтаў, а тых, каму больш і няма куды пайсці. А таму і не дзіва, што ў міліцэйскім асяроддзі пануе татальная непрафесійнасць. Гэтак званыя праваахоўнікі банальна не ведаюць законаў. Зрэшты, калі ў краіне не да законаў, то чаго вы хацелі? А таксама не валодаюць элементарнымі навыкамі працы з грамадзянамі. У медыа перыядычна трапляюць дзікунскія выпадкі, калі здавалася б, шараговае затрыманне п'янага сканчалася яго неабгрунтаваным брутальным збіццём альбо нават забойствам. Паказальна, што пасля расстрэлаў мірных дэманстрацыяў 20-га Лукашенка на заканадаўчым узроўні замацаваў беспакаранасць для міліцыянтаў за расстрэл грамадзянаў баявой зброяй.
Пры гэтым сістэма, заточаная на рэпрэсіі супраць мірных грамадзянаў, дэманстратыўна практычна не карае злачынцаў у пагонах. У судах міліцыянты, калі і з'яўляюцца, то як адзіныя на працэсе сведкі, паводле чыіх неахайна складзеных пратаколаў і супярэчлівых сведчанняў суддзі кляпаюць абвінаваўчыя выракі звычайным грамадзянам. І яшчэ пра адну мянушку, якую далі міліцыянтам беларусы. Хлопчыкі па выкліку. Усе публічныя мерапрыемствы паводле заканадаўства могуць праходзіць толькі пад кантролем міліцыі. І арганізатары мерапрыемства мусяць за гэтыя паслугі хлопчыкам па выкліку яшчэ і заплаціць. У дадатак да заробкаў, якія яны і без таго атрымліваюць з кішэняў простых беларусаў. Ти знаєш, у мене після цього матеріалу зараз питання до тих, можливо, ботів, можливо, людей просто з іншою точкою зору. Ось цей кадр, де хлопчик в білій футболці, в шортах, іде по рівній, по хорошому асфальту, який зробив Лукашенко, якому ви так заздрите, де за його спиною, можливо, десь магазин з хорошою молочкою. Але він падає мертвий на ось цій чистій побудованій вулиці. Як вам? Вам норм взагалі? Ну от, ви цього хочете? Вони не знають, ці поліцейські на такій відстані. Це протестант, це просто людина йде до мами, це просто людина повертається з роботи. Вони його вбивають. На вулиці, де хороший асфальт, в країні, де нібито хороша молочка, де батька Лукашенка, як ви кажете. Чесно, в моїй країні війна. Мою країну роздирають. Але ось такі кадри, коли в мирний час вбивають просто на вулиці, вони шокують. У мене до тебе зараз одне питання перед тим, як перейти до нашого гостя. Юрій Захаренко в тебе в сюжеті сказав: «Я людей убивати не буду». Як я розумію, в результаті вбили його. Так. Його вбив Лукашенко? Я маю на увазі по наказу Лукашенка. Так, офіційна формулёўка такая, што міжнародная і беларуская супольнасць падазрае Лукашенку. Гэта такая дыпламатычная формулёўка. Але калі коротка сказаць, то так, у Беларусі былі створаны на загад Лукашэнкі эскадроны смерці вядомыя, у тым ліку з сілавікоў. І яны забівалі спачатку розных вароў у законе, трэніраваліся на іх, пра што Лукашенко публічна хваліўся. А потым былі выкрадзены і забітыя цэлы шэраг беларускіх апазіцыянераў, таксама бізнесоўцы, таксама калега Паўла Шарамета Дмітрий Завадскі, аператар. То бок гэтыя смерці, вони висять на режимі Лукашенка. А як Юрій Захаренко, ось як його вбили? Це був якийсь наказ? Це його офіційно якось, умовно офіційно посадили, ув'язнили? Що це було? Ні. Напевно, відомо про ягоне викрадання. Коли він йшов по вулиці, його попросту схапили, викрали, вивезли, і після гэтага все, ніхто не бачив. Хоча одночасово є... фігуруе ў размовах нават нейкая відэакроніка, дзе ён стаіць з адсечанымі рукамі, дзе яго катавалі перад смерцю, і пазней забілі. Таксама ёсць сведчанні аднаго, прынамсі аднаго, хаця там некалькі сведчанняў ёсць, аднаго з удзельнікаў гэтага эскадрону смерці, это Гараўскі, які зараз знаходзіцца за мяжою ў Еўропе. Ён прызнаўся ў тым, што удзельнічаў у забойстве, у тым ліку Юрія Захаренкі. Це страшно. Ось це справжній міліцейська держава. Я удакладніць па тых кадрах, которые ты бачыла. Гэта Тарайковскі, адзін з першых мірных дэманстрантаў, забітых рэжымам Лукашэнкі ў 2020 годзе. І гэта забойствы, якія адбываліся да гэтых знакамітамі усяму свету, там лавачак чыстых, кветачак. Это тое, пра што я табе распавядаў, што першыя дні ішла там вулічная вайна, па сутнасці. І гэта мужчына, які быў у шортах, у звычайнай цішотцы, які выйшаў з пустымі рукамі, паказваў: я нічога, і набліжаўся да сілавікоў, і яны папросту яго застрэлілі. Спачатку менты
апраўдваліся, казалі, што ў яго нібыта ў руках бомба, ён хацеў кінуць, і яны там на апярэджанне. Хаця з'явілася пасля вось гэтае відэа, де бачно, що він просто, а зараз, я розумію, їм дозволено навіть не пояснювати, за що вони вбивають людей. І це ввели в закон, так. Давайте долучимо до нашого ефіру. Ростислав Смірнов з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Ростиславе, я вас вітаю. Вітаємо вас. Слава Україні і живе Білорусь. Героям слава і живе вічна. Пане Ростиславе, ось порівнюємо про те, як реформується поліція в Україні і десь як іде стагнація правоохоронної системи в Білорусі. Але у нас в Україні теж не все було дуже гладко, були претензії, в тому числі до міністра внутрішніх справ пана Авакова, і йому приписували багато таких проблем у цій реформі, багато помилок. Скажіть, будь ласка, ви, в чому наша основна проблема була? І чи у нас реформа загальмувала зараз, чи вона все ж таки далі просувається, незважаючи на війну? Ви знаєте, люди, які точно знають, скажімо, на протязі всіх цих довгих років, як відбувалось взагалі і що відбувалось в Міністерстві внутрішніх справ і взагалі, скажімо, звичайних пересічних громадян, я думаю, не потрібно розповідати, як міністерство змінилось від часів там умовного Захарченка до часів зараз, коли є там Денис Монастирський. Ми бачимо навіть зараз, який зараз міністр, який був в тому числі представником громадськості. У нас молодий міністр, який хоче заряджати новий драйв, хоче реформувати органи. Ми насправді після того, коли був міністр новий обраний, він презентував свою концепцію, те, що він хотів в тому числі доповнювати, міняти свої основні меседжі, які він буде доносити. Ми повинні розуміти, що зараз, звичайно, є певні, скажімо, труднощі, тому що ми зараз перебуваємо в стані війни і працюємо 24/7 в першу чергу над цими задачами, тому що Міністерство внутрішніх справ – це там Національна поліція, яка працює в посиленому режимі, це ДСНС, яке зараз постійно виїжджає першими після обстрілів, це прикордонники, які перші зустрічають ворога на кордоні, це Національна гвардія, яка на рівні з Збройними силами України обороняє нашу країну і стратегічні об'єкти. Тому зараз міністерство, звичайно, працює 24/7 і, можливо, не вистачає там умовно часу і, в принципі, можливо, і не є доречним зараз говорити про якісь там глобальні реформи, але ми рухаємося в цьому напрямку. Ми, більше того скажу, наша основна задача – це по великому рахунку, коли міністр презентував свою програму, одна із його таких основних задач була це в тому числі діджиталізація всіх процесів, щоб забрати якомога більше зіткнень людини і чиновника. Ми знаємо, що зараз можна вже через систему Дія, наприклад, отримати довідку про несудимість, яка раніше була непонятно як і там куди звертатись. Ми знаємо, що скоро можна буде отримати права по пошті і не треба буде їхати в сервісний центр. Ми зараз працюємо над тим, наприклад, в сервісних центрах, щоб було можна машину переоформити навіть без візиту до сервісного центру. Все, що ми робимо, поділено якраз на максимальну прозорість. Ми ввели штрафи аудіофіксації саме, щоб, скажімо, прибрати більше поліцейських з міст, щоб не було там контакту поліцейського і порушника, а це було в першу чергу там автоматично, щоб, скажімо, мінімізувати по великому рахунку контакти між поліцейським і звичайним громадянином. Я маю на увазі саме там на такому більш побутовому рівні. Це автоматичні штрафи там по зважуванню, в тому числі ми розуміємо, що це була також там корупційна історія. І таких історій дуже багато. І одна з таких насправді дуже перспективних реформ поліції, які взяв на себе наш міністр, це поліцейський офіцер громади. Це по великому рахунку, можливо, там люди, знаєте, які дивляться, в тому числі американські фільми, собі згадають аналоги там їхніх шерифів. Це людина, яка буде саме представником громадськості, яка буде представником від цієї громади на місцях. Міністерство внутрішніх справ буде забезпечувати його там, скажімо, що буде необхідно його там забезпеченням, але ця людина буде і може бути саме представником, тобто воно буде проживати в конкретному районі, його там будуть знати всі умовно місцеві. Це буде така людина, яка буде мати достатньо сильні повноваження. Ростиславе, в мене ще питання, а чи зустрічаєте ви опір зсередини самої системи, так? Тому що ж не всі молоді, так? Є й представники старої системи, яким комфортно було працювати так, як вони працювали. Наскільки великий цей опір і чи він взагалі існує? Він є і залишається по сьогодні. Ми повинні розуміти, що це насправді
нормальний процес. Ми повинні розуміти, що Міністерство внутрішніх справ по стану на сьогодні – це 300 тисяч людей. 300 тисяч. І ця система, коли в тебе така велика кількість людей, вона є дуже часто не такою повороткою. Да? От, ми знаємо там по аналогії, наприклад, коли є велика глобальна компанія і коли є маленький стартап. Маленький стартап, він дуже гнучким, він може міняти свою концепцію, стратегію постійно, тобто він може підлаштовуватись під події. А велика компанія – це в тому числі там бюрократія, багато інших моментів. Це не поворотка система. І якщо ми зараз візьмемо по цій аналогії, то міністерство саме така велика глобальна компанія, яка не має можливості, там, скажімо, рухатись. Вона, знаєте, як поїзд, їде, можливо, там не супершвидко, як суперкар, але вона їде стабільно і постійно. І от ми повинні розуміти, що, я знову ж таки кажу, ми ж не можемо там зупинити роботу, знаєте, от, там на деякий час і зробити те, що нам хочеться. Ми постійно повинні робити це при швидкості 200 в наших умовах, тим більше зараз під час війни. І ми маємо, представте, що нам потрібно полагодити двигун, але при цьому рухаючись при швидкості 200. Тому насправді, звичайно, опір є, тому що система і взагалі сутність державної системи, звичайно, залишити все як є. Для чого якісь зміни? Воно так завжди працювало, все було окей. І от всі зміни, вони завжди дуже часто, я би сказав, ламаються саме через коліно. І от дуже часто залежить, в першу чергу, впирається в політичну волю. І якщо ця політична воля є, то саме тільки на цій політичній волі воно ламається. Тому що, повірте мені, досвідчені бюрократи знайдуть 1001 причину, чому сказати, чому ні. У мене там, я займаюся теж багатьма питаннями, і я дуже часто приходжу на якісь там, наприклад, там, питання і кажу, дивіться, нам потрібно зробити це та те. Я можу реально 15 хвилин вислуховувати, чому це неможливо. Я кажу, давайте так, відставляємо це в сторону. Ми це по-любому маємо зробити. Тепер я хочу почути від вас, як нам це зробити. Тобто, як краще, які є ідеї, які є пропозиції. Тому що, повірте, якщо ти просто скажеш, там треба щось зробити, вони тобі знайдуть 1001 причину, любий наказ, вони тобі завжди бумажечку прийдуть і принесуть, скажуть, чому це неможливо, чому це неправильно і які ризики. Тому от іменно потрібна політична воля і бажання змінити цю систему. Але знову ж таки, хто пам'ятає там Міністерство внутрішніх справ і міністра при там умовному Кучмі, ми пам'ятаємо, да, які це були люди, що це були за люди. Ми пам'ятаємо там і Мельниченка, і багато інших людей. І просто яку ми трансформацію здійснили порівняно просто за ці роки. Величезна що зараз робота. таке міністерство? Так. Просто. Пане Ростиславе, у меня до вас так само пытанне ёсць. Паслухайце, калі мы гаворым пра рэпрэсіі, пра рэформы, я вот пра рэпрэсіі, пра беларускую міліцыю адразу згадваю, і таму выбачаюсь. Паслухайце, калі мы гаворым пра рэформы, то, канешне ж, мы гаворым там пра новаўвядзенні, пра тое, што там дыджыталізацыя будзе, новыя кадры ўваходзяць і так далей. Але адначасова вось вы ў папярэдніх адказах самі згадвалі старую сістэму. Тое, што было дагэтуль. Вось з імі што і як вы рабілі, Украіна рабіла, таму што для нас, для беларусаў, вось гэта бадай самая такая вялікая будзе праблема, гэта вось гэта 100 000, у вас 300 000, у нас 100 000, хоць у нас у 5 разоў менш жыхароў у Беларусі жыве. І што нам рабіць вось з гэтай масай арганізаваных, узброеных людзей, вялікая частка з якіх павязаная злачынствамі, павязаная крывёй мірных грамадзянаў. Як вы разбіраліся з вось гэтай часткай, злачыннай часткай старой сістэмы, якая у вас існавала раней? Дивіться, ми повинні розуміти, що, знову ж таки, міністерство пройшло просто надзвичайно велику трансформацію за ці всі часи. Ми повинні розуміти, що це було в силі, але є один, напевне, фактор, без якого це не було можливо. І взагалі все, що відбувається в Україні за останні 20 років, це є ключовий фактор по великому рахунку нашого становлення. Це свободолюбивість наших громадян, які люблять цю свободу і які ніколи, і ні за що, і ні за які блага не готові її віддати. Є такий аналітичний центр Український інститут майбутнього. Він перший провів дослідження. Дослідження називалось «Хто ми?». Українці очима українців, отак воно називалось. І там було насправді, тобто, в що ми віримо, наші цінності, що важливо. Ну там дуже багато, велике було масштабне дослідження. І я можу сказати, що на першому місці у нас стоїть свобода. Не блага, а свобода. І ми це показуємо на Майдані 2004 року. Ми це показали, тому що, повірте, якщо б не було цих Майданів, у нас би зараз була міліція така сама, як у вас, коли б можна було б просто приїхати посеред білого дня, когось забрати і відвезти. А в нас зараз поліцейський не так щось скаже, він завтра буде на камерах, і там уже буде в нас скандал просто нереального масштабу. Тому що громадськість не дозволяє
робити цій системі із системи, яка має бути клієнтоорієнтованою, тобто орієнтованою на, там, умовно кажучи, на допомогу, на безпеку людей, закритою такою ОПГ по великому рахунку, да, яка може просто приїхати і виконати чийсь наказ, там, забрати когось, знову ж таки, щоб люди пропадали і так далі. У нас таке було, ми це пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо такі випадки, але зараз цього неможливо. І знову ж таки, ми пам'ятаємо, коли в наших мирних людей стріляли. І якщо б в 2014 році цього не відбулось, і ми б не відстояли, повірте, воно б продовжувалося зараз. Саме тому ми пережили 2 Майдани. Саме тому ми зараз переживаємо війну, тому що для нас це основна цінність. Пані Ростиславе, я гэта цудоўна разумею і вельмі ўражаны, захапляюся украінскім народам як такім свабодалюбівым. Аднак я, можа, паўтару сваё пытанне. Вось частка старой сістэмы, якая вось ОПГ, якая вось як банда, вось гэтыя бандюкі, которые раней былі ў пагонах, з імі што рабіць? Іх жа немало было. Вось, мне вось гэта вельмі важна пачуць. Насправді, я якраз відповідав на ваше запитання, воно дуже пересікається, тому що без політичної волі ти не зможеш нічого зробити. Ну, дивіться, я зараз там не буду дуже багатослівним, але ми ж прекрасно розуміємо, що якщо не буде заміни вашого президента, нічого не поміняється. Ну, тобто Лукашенко завтра не призначить якогось там молодого прогресивного там на цю посаду, і він там почне реформувати цю поліцію. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що цього не відбудеться. Тобто це неможливо, умовно кажучи, в вашій країні без зміни вашого президента і без зміни оцього політичного курсу. Ми це прекрасно повинні розуміти. Це перша історія. Так само і в нас відбувалося. Чому я казав, що свобода – основний фактор? Тому що саме громадськість постійно давила на політиків, а політики залежні від думки людей, від виборів в тому числі і багато іншого. Тому що саме громадськість не давала, в тому числі і слідкувала дуже часто, щоб не підроблялись вибори, щоб давили на політиків, які приходять до них, що це неможливо, що неможливо, наприклад, там таке поводження з людьми, там мається на увазі в рамках. І саме ось ці трансформації, вони не були однодневними, вони були постійними, що призвело, в принципі, до цього. Але, Ростислава, от питання в тому, що залишається оця частка людей, так, і от що з ними робити? Їх посадити, їх люструвати, чи просто вони самі, дати їм можливість, щоб вони самі втекли з цієї країни? От що з цими людьми зробити? Чи вони мають понести все ж таки покарання? Якщо ми повинні розуміти, якщо є для цього підстава, звичайно, садити. Ми повинні розуміти, що в нас знову ж таки ці самі випадки були. Хтось, як ви сказали, тікав, когось посадили, когось просто, умовно кажучи, звільняли. Ти повинен просто поділити, умовно кажучи, ми ж повинні розуміти, що в кожного є своя роль. І в першу чергу ми повинні розуміти, що, звичайно, там покарання мають понести керівництво, яке довело до цього. Це основна і ключова історія, тому що ми повинні розуміти, що в такій системі, взагалі в системі такого конкретно сильної ієрархії, тобто вертикальній системі, а Міністерство внутрішніх справ – це саме така система, це така наполовину військова система, в якій там є приказ і так далі, в якій є чітка ієрархія. Ми повинні розуміти, що в цій ієрархії завжди, у цій пірамідці є завжди вершочок. І якщо немає цього вершочку, повірте мені, нічого змінити неможливо. Абсолютно нічого. Тому що в тебе є 2 виходи. Якщо ти приходиш там молодий, там з бажанням щось робити, ти або стаєш частиною цієї системи, або ти просто звільняєшся, або тебе, просто, скажімо, зроблять все, щоб тебе або підставити, або ще. Тому, в першу чергу, це, звичайно, політична воля з самого верху. Бажання це зробити. Пане Ростиславе, дякуємо вам. Власне, для цього ми тут і працюємо. Дякую. І у нас, знаєте, такий слоган програми «Через визволення України до визволення Білорусі». Слава Україні! Ростислав Смірнов був разом з нами, радник міністра внутрішніх справ України. Дякуємо вам ще раз. Живе вічно. Живе вічно. Так, я можу тільки докоментувати, чому я так перапытваў, бо мы, калі назіралі яшчэ за пачаткам вайны Расіі супраць Украіны 14 год, то вельмі шмат было здрайцаў. Мы зараз бачылі у часе гэтай поўнамаштабнай вайны ў Херсоне, здаецца, там цэлыя аддзелы, там па 90 чалавек таксама ж пераходзілі. Гаворка якраз пра тое, што канешне, будзе змена ў Беларусі рэжыму, сыдзе Лукашенко, будзе разваленая гэта сістэма, але вось гэтыя людзі, яны застануцца. Ці яны стануць нейкімі такімі ж сепарамі, якія там на загад Кремля, калі не будзе знішчаны раптам Кремль, яны будуць чыніць нейкія там дыверсіі, забіваць людзей, учыняць нейкую мафію. Мне здаецца, што
ну, для нас, беларусаў, вось гэта вельмі важная праблема, потому что тое, што у нас ёсць сёння, вінаватае не толькі кіраўніцтва сілавых структур, не толькі кіраўніцтва міліцыі вінавата, але вельмі шмат шараговых на розных узроўнях міліцыянтаў павязаныя якраз крывёй. І вось што з гэтымі садыстамі, забойцамі рабіць, папросту ім сказаць, ну, давайте мы ваша камандзіра пакараем, а вас не будзем, ну, мне здаецца, праблема не будзе вырашаная. Гнойник вузити застанеться і проблема застанеться. Так, але гнійник має прорвати спершу для того, щоб його причистити. Я думаю, що піде Лукашенко, і коли прийдуть, але лише за умови, якщо піде Лукашенко, і ця влада зміниться, і тоді знайдуться і рішення, і підходи до того, як ось цю проблему вирішити. Тому що, ось бачиш, як Ростислав казав, не можеш змінити систему, шукай підходи. Тобто заходиш і кажеш, я не вийду, поки не знайду рішення. Тому що ось молоді, коли повинні прийти нові, молоді, з незашореними мозгами, люди з паза системи. Я з цим але важливо, вони мають прийти не до влади Порошенка. Тому що ваш Азарьонок теж не дуже старий хлопчик. Я думаю, Азарьонок буде сидіти у турмі, коли не поспіє утечі. Але несе просто нісенітницю, причому з очима повних крові. Це, знаєш, теж має спочатку система, якщо не вся зламатися, то принаймні ось ця верхівка має надломатися для того, щоб туди зайшла свіжа кров, свіжі віяння. Тому що, справді, реформа в Україні також не йшла гладко. І ось навіть Ростислав говорить про те, що є опір зсередини системи. Ну, для чого людям щось міняти, якщо в них все ок? Якщо він живе, в нього там лишилося кілька років до пенсії, пенсії буде хороша, діти пристроєні, онуки пристроєні, в нього все добре, для чого щось змінювати. Але змінювати треба. І ось мені здається, важливо ще донести, що ці зміни зараз робляться вже навіть не для нашого покоління. Покоління, яке пережило розвал Савка, 90-ті, багато війн. Навіть не для нас. Ми зараз повинні робити все для покоління, яке зараз росте, для ось цих дітей, які будуть жити в цій країні. І ось з цим розумінням, мені здається, треба робити реформи. Я з гэтым згодны, але я все-таки хотел один момент подкрэсліць, якраз, напэўна, для наших украінскіх гледачоў найперш, каб вы разумелі нас, беларусаў, чаму мы вось говорим, што мы знаходзімся сёння пад фактычнай падвойнай акупацыяй. Вонкавай, тому што у нас расійскія вайскоўцы стаяць без дазволу беларускага народу. І ўнутранай, тому што у нас унутры за гэтыя амаль 30 гадоў створаная жахлівая рэпрэсіўная сістэма. Вельмі шмат экспертаў выказвалася пра нізкую баяздольнасць беларускага войска. Гэта абсалютна праўда, тому што ўсе гэтыя дзесяцігоддзі Лукашенко укладваў грошы у вайну з адзіным сваім і адначасова самым галоўным ворагам, гэта беларускім народам. У сілавых структураў, у міліцыі беларускай абмундураванне, абсталяванне нашмат больш сучаснае, чым у беларускіх вайскоўцаў. Гэта цудоўна трэба разумець. Калі у нас ішлі мітынгі, нейкія пратэсты і ездзілі з буйнакалібернымі кулемётамі пазадарожнікі, калі у нас ездзілі нейкія такія машыны, которых ніхто ніколі не бачыў, з такімі таранамі і так далей, іх закуплялі на апошнія грошы, пры тым, што Беларусь жыла з крэдыта на крэдыт, і пры гэтым все роўна закуплялася зброя якраз для вайны з цывільным насельніцтвам. Вось гэта вельмі важна зразумець. Чаму яшчэ? Таму што калі нам расказваюць, што а вось мы бы скінулі, чаму вы так церпіце, украінцы ніколі не сутыкаліся з такім узроўнем рэпрэсіяў, з такой жахлівай арганізаванай вось гэтай рэпрэсіўнай машынай, якая ёсць у Беларусі. Ну, ми стикалися, коли був Голодомор, коли був сталінізм. Гэта я згодны. Мы тады таксама сутыкаліся, але мы гаворым зараз пра найноўшы час. Так, тут ми не попустили, але не знаю, наскільки це хороша новина, але приємна новина в тому, що ти ж розумієш, що якщо Лукашенко настільки себе оточує ось цією сучасно озброєною міліцією, наскільки він все ж таки боїться власного народу. Це означає, що, шановні білоруси, у вас є сила, вас бояться. І це вже є позитив. А тут я цалкам згодны з абсалютна кожным словам. Лукашенко баіцца беларускага народу, і ягоныя
сабакі вось гэтыя ланцуговыя, яны таксама баяцца беларускага народа. Гэта Тому правда. працюємо... Засталося нам, беларусам, я вибачаюся, паверыць у самих сябе. Це правда. Так. Тому ми працюємо тут, доносимо правду, говоримо все, як є, знайомимо вас із тим, як живе сучасна Білорусь. Ну і, власне, у правді і полягає наша сила. Дякуємо вам, чекаємо від вас комента, шера, лайка, на дзвіночок натисніть, нам від цього буде дуже приємно. І будемо чекати зустрічі за тиждень. Так, ёсць, я цябе толькі дадам. Сапраўды дзякуй гаспадарству за ўвагу і давайте разам даведвацца адзін пра аднаго, а таксама пра самых сябе. Ну і завершым гэтую праграму, якую вядзем мы, я Валерий Руселік і Таня Іванська, вельмі важнымі для нашых народаў словамі «Слава Украіне!» Живе Беларусь!